Довічне ув'язнення за вбивство батьків у Рахові оголосили вирок закарпатцеві. За доводами Рахівського відділу Тячівської окружної прокуратури, закарпатця засуджено до довічного ув'язнення за умисне вбивство батька та матері. Йдеться про подію, що трапилася у Рахові на початку 2018 року. Обвинувачений на той час спільно проживав із батьками та мав із ними неприязні відносини. Прокурор у суді довів, що 20 січня у сім'ї трапилася сварка, в ході якої син наніс батькові множинні летальні удари ножем у голову, шию та живіт, а матір задушив. Тіла подружжя правоохоронці виявили захованими у погребі будинку, а зловмисник після скоєного зник. Наразі чоловік перебуває у міжнародному розшуку, тож судовий розгляд відбувався за процедурою спеціального провадження. Набрання вироком законної сили очікується.